Сірий в офісі сидить, ой сидить, чемоданчик свій мастить, він мастить. А робота тут кипить, ой кипить, гроші завтра вже платить, нам платить. Відкладайте, хлопці, спотертай, сідайте спочивать, бо не можна вам в неділю до нестями працювать. Гроші будуть, обіцяю, бо без них важко прожить. Але треба вам сьогодні хоча б трішки відпочить.